Мегапотоп на Люздорській дорозі затопило ділянку розміром більше 200 метрів. Вода лилася з-під бордюрів, а під білбордом навіть просів асфальт. На місце приїхали співробітники інфоксводоканалу і перекрили водовід. Як з'ясувалося, щоб дістатися місця прориву, потрібно спочатку демонтувати встановлену на узбіччі рекламну конструкцію. Через аварію встиг утворитися затор. Усунути всі незручності комунальники обіцяють до ранку вівторка. Кошмар. Ног нет, эмоций тоже нет, ноги мокрые. У нас затопило двор до середины двора, воды выше щиколотки, невозможно пройти. У меня грудной ребенок с коляской, из этого пришлось положить палеты, которые были чудом у нас оказались. И если они как бы воду не откачают, то ближайшую неделю эта вода никуда не уйдет. И они взяли номер телефона, сказали, что когда они устранят течь, они позвонят. Сталося пошкодження водоводу діаметром 600 мм рекламним щитом компанії «Євроборд». Слід зазначити, що щит встановлений без погодження з філією «Інфоксводоканал» прямо над магістральною водогінною лінією більшою діаметру. На цій ділянці водоводу раніше аварійної ситуації не виникало. Водопровід не належить до зношених. Звертаємо увагу, що фахівці компанії «Євроборд» на сьогоднішній момент так і не демонтували незаконно встановлений рекламний щит.